Австралія ввела адресні санкції та заборону на поїздки щодо 28 призначених Росією чиновників, міністрів та високопосадовців. За заявою уряду Австралії, такі заходи націлені на осіб, які порушують міжнародне право. Після оголошення результатів псевдореферендумів нові санкції введено США та Великою Британією. Біля дамби на Харківщині знайшли 650 кілограмів вибухівки. Сапери розмінували дамбу у селі Великі Проходи Дергачівського району. У ході робіт виявили тротил, міни та електродетонатори. У разі вибуху, констатують представники поліції, наслідки були б жахливі – затоплення цілих сіл та селищ. Війська РФ вночі атакували дроном камікадзе «Кривий Ріг». Є пошкодження цивільної інфраструктури. Обстріляли також Запоріжжя та його околиці. На місці працюють профільні служби. Ворог всю ніч бив по Нікопольському та Криворізькому районах на Дніпропетровщині. Пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Попередньо без втрат. Для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження опорного пункту противника, 22 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 2 ППЛА.